Дуже приємно в цей передріздвяний час показати успіх надзвичайно важливої праці Канадсько-Української фундації, яка фундує різні проекти допомоги Україні та новоприбулим у Канаді. Сьогодні розповімо про успішний та цікавий проект Hearts4Ukraine, якому у критичному моменті допомогла Канадсько-Українська фундація під керівництвом предсідника дирекції Віктора Гетьманчука. Пане Вікторе, вітаємо вас на нашій передачі. І якраз ми приглядаємося ближче одному з ваших проєктів, який називається Hearts4Ukraine. І нас цікаво знати, чому ваша фундація, яка займається багато різними справами, чому якраз Hearts4Ukraine є одна із тих проєктів, які ви підтримали. Ну і якщо маєте час сказати взагалі про загальний діапазон праці Canada-Ukraine Foundation. Thank you for the opportunity of sharing with your viewers a part of what CUF is doing in the displaced persons programming area. Ви мусите зрозуміти, що ми зібрали $3 мільйони за останні 2 роки, щоб допомогти тим людям, що приїхали з України, поселитися тут в Канаді. Ми $3 мільйони зібрали, і ми вже 1,8 мільйонів вже роздали. І отже, нам залишається на цей рік 1,2 мільйони. Приїжджають ще 70 тисяч людей на слідчі 3 місяці. Отже, нам дійсно потрібно мати грошей, щоб допомагати їм тут у Канаді. CUF, як ви знаєте, допомагає в Україні, а це є спеціальна програма у Канаді для тих, що приїжджають, і ми їм хочемо допомогти. Бо вони не є refugees. Отже, уряд не покриває дуже багато, то все спадає на громаду. Отже, ми, наприклад, минулого року, вже 2 роки, ви знаєте, вже даємо субсидії до всіх літніх таборів. Але, значить, то коштує 700 тисяч на рік. І то дуже довго наші гроші не витримають. Отже, ми вже хочемо трохи припинити ті табори літні і дійсно допомагати тим, що мають труднощі знаходити помешкання, спеціально в Торонті. The rents in the GTA are horrendous. So if you've got no income coming in, треба їм допомогти. Отже, і чому ми звернулися, чому ми підтримували Hearts4Ukraine? Бо вони мали дуже цікавий підхід до того. Ми дивимося на це як інвестор. Вони прийшли до нас із проєктом. Як ви нам дасте $100 тисяч, то ми будемо мати з канадської громади ще $100 тисяч donors. Отже, відразу наші гроші вже є на 200 тисяч. Тоді з тими 200 тисяч вони підуть до урядової міської ради і скажуть: дивіться, громада вложила 200 тисяч, будь ласка, дайте нам ще 200 тисяч. І з цим процесом ми взяли 100 тисяч, але із того всього буде 400 тисяч доларів конкретно лише для українців, що приїжджають, і буде поселюватися in the Halton region. То, чому ми фактично, ми завжди шукаємо таких партнерів, що не лише роблять те саме, але покажуть, що вони інновації мають. І це вони зробили фактично такий хаб, де як приїжджає хтось до Halton і хоче допомоги, то вони при церквах мають свої підвідділи. І this is great. Ми вже видали на провінцію Онтаріо близько $700 тисяч. І цей проєкт є $100 тисяч. І Джон вам розкаже пізніше, скільки то охопляє людей, які вони роблять. Back in December of 2022, we were approached by Food for Life to see if we could help them with the large number of newcomers coming to Ontario and to Halton in particular. So we've put a program together here at St. Volodymyr Cultural Center, and we are now serving weekly over 150 Ukrainian newcomer families. It's a weekly project. Every Thursday the families join us. Food for Life provides us with fresh produce, vegetables, fruits,
as well as some meats. So today we're unloading some beets from a farm that were just picked fresh yesterday. So you can't beat fresh beets. Well, we're here to support our newcomers to Canada. We know the struggles that Canadians and newcomers are facing these days economically. And so we provide a bit of an economic lever with fresh fruits and vegetables for families. We then reach out to partners in the community for Ukrainian rye bread. We provide them with tvorog, kefir, some special things that they may be missing that makes them comfortable and feel a little bit like at home. St. Volodymyr Cultural Center is our home, reflecting back on where our journey started to those terrible days in February. Everyone was shocked by the invasion, and we started by collecting humanitarian goods, medical supplies. Through that, some generous people in the community approached us and said, we have to do something, how can we help? And then Hearts4Ukraine, founded by St. Volodymyr Cultural Center, was formed, and we started on our journey. Про моїй душі, я думаю, що ми так мусили старатися якось чим побільше допомогти українцям. А особливо в цей момент, що ми це воюємо там в Україні, і ми мусимо якось допомагати всій особі, що потрібно їм допомога. І ми бачимо, що тут ми маємо все, що потрібно на ту допомогу, і ми залишилися, щоб це робити чим побільше. Може бути цей фудбанк, можливо, той collection of items, де вони їм потрібно, і медицини, всякі такі речі, що їм потрібно. І ми стараємося чим побільше допомогти їм. Просто неймовірне місце, де зібралися неймовірні люди з великими серцями. Hearts4Ukraine організація, яку очолює наш Джон Галюк. І всі ці люди роблять дуже велике добро для усіх українців, які, на жаль, зараз в дуже скрутному положенні. Бо я сама була також біженкою, тікала від війни. І ця організація, а також Центр Святого Володимира нас дуже підтримує в усьому. The first step, clearly we needed to get families to safety. And together with our benefactors, we flew over 52 individuals from the hardest hit areas of Ukraine here to Oakville. We worked with Halton Region, who were very generous to find them interim short-term accommodation at Sheridan College. We had 20 families there. They were allowed during the summer of 2022 to adjust to Canada and start building a community, which was very important. The last thing we wanted to see was individuals, families coming from Ukraine, isolated. So 90% of our families were mothers and children, and they started to develop a very caring and strong community. After that, the next major challenge was finding more permanent accommodations. So again, we turned to our partners in Halton Region, and they were generous enough to form a housing program which helped subsidize the rent for these families. The community, through Hearts4Ukraine, joined them, and over the last 2 years, we've generated over $1.5 million to help our families. Now, we've probably helped over 80 families through the housing program. They were able to find employment, and very quickly, many of them were able to land on their own 2 feet, but always part of a very strong community. Це надзвичайно велика допомога для українців, для людей новоприбулих, які прибули нещодавно до Канади. Це підтримка, допомога, опора, тому що ми тут лише 6 місяців і нам дуже допомагає церква і цей фудбанк для того, щоб жити краще і мати змогу отримувати якусь допомогу продуктову і моральну підтримку. Дуже приємно нам. When we started, I don't think anyone could have predicted how long this would be going on and really what the families need. So we tried to respond by providing everything from English language training to the food bank, which you see here. But we also learned very soon that there were many of our mothers who were pregnant and gave birth to children. And we have in our little community here about a dozen youngsters,
less than a year old. So what we also try and provide are the things that the infants and the mothers need. So everything from diapers, baby foods, and we have today we have some baby clothing that they can share and take advantage of. Не зрозуміла б, де б ми були, як ми були, але приїхавши сюди, ми дізналися, що тут є просто велика когорта людей, які хочуть нам допомогти і хочуть допомогти самій Україні. Тому що поміч Україні, коли ось приїхали, наслідки такої допомоги, наприклад, особисто на моєму прикладі, що я маю велику підтримку, що ти, коли приїжджаєш сюди, ти ніби сліпе котеня, не знаєш, куди йти, що робити. Ці люди тебе, як ангели, піднімають, все дають і ставлять тебе на таку сходинку, де вже ти можеш, зрозуміючи всю підтримку, іти далі. І головне не забувати, що це добро, яке тобі дають, ти повинен дати руку іншому і підтримати іншого. Бо тільки це, коли один одному починаємо допомагати, це велике коло, нерозірне, і врятує нашу Україну, врятує нас усіх. We're very grateful. We have about 30 volunteers that help us. So the important first step is to set up inside to welcome our families. When the truck arrives, we offload the produce, we sort it, we position it easily like a food market for our families. Then around 3:30, our families that have been waiting arrive. They will come in, they'll register with us, and then they select the food they like. After that first rush, our team then jumps into action. We actually deliver to over 40 families who are unable to get to us. We service Oakville, Burlington, and as far away as Milton. So we pack for them. And there are also many families now who have jobs who are not able to join us until after 5 or 5:30. So we want to make sure that they have access to the same food that the first people that walk through do. And we will pack for them as well so they can pick up later in the day. I think Hearts for Ukraine is very special. You can see volunteers here today from our community, from our cultural center, but over half of them are newcomer families themselves. After they've received some help, been able to establish themselves, they're eager to come and help themselves. So it's a community of volunteers. Мені було дуже приємно, коли мені робили добре і допомагали, коли ми тільки приїхали. І мені хочеться робити добре іншим теж, щоб не бути самотнім, бо приходиш, можна взяти їжу, поговорити, познайомитися з кимось. Так сталося, що ситуація зараз дуже непроста в Україні. Іде війна, ми із Західної України, з міста Тернополя, але дуже складно і важко знаходитись зараз там, тому що в нас маленька дитина, яка дуже важко переносить цей час, коли тривоги, вона вночі плаче, не може, на жаль, ми вже не змогли стільки часу знаходитись вдома. І так склалося, що ми переїхали сюди в Канаду, спробували цей шанс, нам вдалося, ми приїхали і дуже задоволені, щасливі, що ми зараз тут. Розуміла, що Україна – це не шматок землі, а Україна – це нарід наш, який, на жаль, зараз в усьому світі розкиданий, але завдяки таким людям, які в Hearts for Ukraine, ми можемо вижити, ми можемо розвиватися і допомагати один одному. Бо навіть одна людина, як Джон Голюк, став одного ранку і сказав, я зможу зробити і допомогти Україні і українцям. І завдяки йому, його дружині Ніні і всі його друзям, великій команді, зараз організувалася така велика справа, яку він може зробити для великої кількості українців. Everyone from Cobb's bread, donating bread, it's just been very special and really wonderful experience. Unfortunately, the war continues, but with the support we have from the community, we'll continue to try and support our families in the best way we can.